Шановні друзі, шановна моя команда, наша команда, 30 років нашій рідній Україні, ювілей, відновлення української незалежності. Ми тут, в далекому Токіо, Україна там, але відчуття нашої країни, яка святкує сьогодні велике свято, цей великий ювілей. А хочу вам сказати, паралімпійці мають і мали безпосереднє відношення до становлення України як незалежної і самодостатньої держави в світі. Я це точно знаю. І покоління українських паралімпійців мали до цього відношення. А зараз я просто хочу сказати, шановні друзі, сьогодні ми шлемо вітання Україні в День української незалежності. Героям слава! До перемоги!